Природне ставлення до сім'ї, до родини завжди було з великою такою пошаною, повагою. Тобто явно клерикальний наклон, наголос в цьому підручнику, це нормально. Слово сім'ї Андріана Буковинського, там, де написано, що жінка має стояти коло плити і молитися за чоловіка. А, це ви про книжку ставили? Про книжку. Саме про книжку. Про книжку. Так він у нас гриф не отримав цей. Не отримав. Ні. Він не отримав це. Це так не може бути. Є загальносвітові тенденції, і не можна жінку ототожнювати виключно з певними якимось ознаками, там, чи біля плити, чи в нас дуже багато жінок, які роблять світ, які творять світ.